Недоступні укриття. Лише впродовж минулої доби на гарячу лінію Львова надійшло 65 звернень щодо доступності та стану сховищ. Як повідомили у міській раді, більшість нарікань стосувалися укриттів, що розміщені в багатоповерхівках. Усі проблемні точки повторно обійдуть міська чи районна комісії. Частину зауважень, кажуть, уже вдалося вирішити. Загалом проблеми, які не потребують великих фінансових навантажень, пообіцяли виправити до наступного понеділка. Що ж робитимуть із зачиненими шкільними укриттями, посадовці наразі не знають. Водночас нагадують усім керівникам комунальних та приватних установ щодо персональної відповідальності, якщо укриття не є доступним для мешканців під час повітряної тривоги.